Є місто, про яке не розповідають у школах. Є місто, яке існувало і було таким великим, що його масштаби змушують замовкнути навіть тих, хто звик вимірювати велич лише відомими столицями відомих держав. Є місто, яке стояло у скелях Прикарпаття, і яке офіційна наука дуже довго воліла називати просто городищем, просто пам'яткою, просто цікавою знахідкою. Але це не городище, це столиця. Столиця держави, яку намагались стерти з пам'яті, з карт, з підручників, з самого розуміння того, ким є і ким були ваші пращури. Стільсько, Прикарпаття. Найбільше укріплене поселення Центральної Європи свого часу. Більше, ніж будь-яке місто тієї епохи на цих землях. І ніхто про нього не говорить. Чому? Сьогодні вночі ми відповідаємо на це питання. Говоримо про Білу Хорватію, забуту державу ваших пращурів, яка існувала тут, на цій землі, і яка залишила по собі скелі, і дамби, і храми, і генетичну пам'ять Русі, що живе у вас досі. Вмостіться зручніше, відпустіть напругу, дихайте рівно. Скельна велич пращурів починає говорити. І наприкінці цієї розповіді ви дізнаєтесь, яку саме силу приховують ці стародавні камені для кожного з вас сьогодні. Не як абстракцію, як живе відчуття, яке можна відчути прямо зараз. Але спочатку давайте зрозуміємо, що таке Біла Хорватія. Бо більшість людей ніколи не чула цього імені, хоча воно стосується безпосередньо їхнього коріння. Михайло Грушевський у своїй фундаментальній історії України Русі описував хорватські племена, що жили на цих землях у Прикарпатті і Карпатах задовго до утворення єдиної руської держави. Він показував, що це були не розрізнені племена, а народ з власною організацією, власними традиціями і власним розумінням того, як будувати державу. Леонтій Войтович, сучасний дослідник, що детально вивчав державність білих хорватів, пішов далі. Він показав, що вплив хорватської держави у Прикарпатті поширювався далеко за межі цього регіону, що Біла Хорватія була серйозною політичною силою у Центральній Європі, що її поглинання пізнішою руською централізацією не було тихим і безболісним. Це було знищення самобутньої держави, свідоме і цілеспрямоване. Стійське городище, Івано-Франківська область, розташоване між ріками Стрий і Колодниця, місце, де природний ландшафт дав ідеальні умови для будівництва великого укріпленого поселення. Орест Корчинський, археолог, що присвятив роки дослідженню Стільська, опублікував дані, які змусили замислитись навіть тих, хто звик скептично ставитись до всього, що виходить за межі загальноприйнятого. Загальна площа Стільського городища – понад 4 тисячі гектарів. 4 тисячі. Протяжність оборонних валів і ровів – кілька десятків кілометрів. Це не маленька фортеця, це величезна система укріплень, що захищала величезний простір, де жили люди. Де були майстерні і склади, і храми, і житла, і все, що потрібно для повноцінного міського життя. Коли Корчинський описував Стільсько, він не міг приховати подиву. Перед ним були докази існування міста, яке за своїми масштабами відповідало або перевищувало найбільші міські центри Центральної і Східної Європи свого часу. Чому ж про це не знають у школах? Відповідь болюча і проста одночасно. Стільсько – це місто білих хорватів. Народу, що мав власну державу задовго до того, як будь-яка зовнішня сила
прийшла на ці землі з претензіями на владу. Держава, яка була підкорена і поглинута, і яку завойовники воліли не увічнювати у своїх літописах як рівну собі силу. Набагато простіше записати переможених як дрібні племена, що самі прийшли під руку більш організованого сусіда. Але археологія не вміє брехати. Вали стоять, розміри фіксуються, артефакти датуються. І всі ці дані говорять одне – тут була велика держава зі своєю столицею, зі своєю організацією, зі своїм розумінням того, яким має бути місто для людей. Ваші пращури будували це місто, жили в ньому, захищали його, і коли воно впало, вони не зникли. Вони пішли у гори, у ліси, у села, де їхні нащадки живуть досі. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, котра година зараз у вашому краї? Напишіть у коментарях. Мені важливо знати, де зараз звучить ця розповідь про забуту велич. Щоб зрозуміти Білу Хорватію, потрібно відчути ландшафт, де вона існувала. Прикарпаття. Передгір'я Карпат. Місце, де рівнина поступово піднімається до гір, де річки течуть швидко і холодно, несучи воду з вершин, де ліси густі і глибокі, де кожна долина – це окремий світ, захищений від чужих поглядів і чужих армій природними бар'єрами. Це ідеальна територія для народу, що хоче жити вільно і захищено. Карпати – не просто гори, це фортеця. Природна, неприступна фортеця, яку не потрібно будувати, бо вона вже існує. І народ, що жив у цій фортеці, набував особливого характеру, незалежного, стійкого, такого, що не схиляється легко перед чужою силою. Войтович описував білих хорватів як народ з особливим відчуттям власної гідності, що виростало саме з цього ландшафту. Гори навчили їх. Є речі важливіші за покору, є цінності вищі за будь-яку зовнішню силу. Річки Прикарпаття – це не лише краса, це торговельні шляхи. Дністер і його притоки з'єднували Прикарпаття з Чорним морем. По ньому йшли товари, по ньому приходили ідеї, по ньому встановлювались контакти з далекими землями. Біла Хорватія не була ізольованою державою у горах. Вона була учасником широкої торговельної мережі. Хорватські купці діставались до Балтики і до Середземномор'я. Хорватська кераміка і метал знаходяться у розкопках на великих відстанях від Прикарпаття. Це ознака держави, що знала своє місце у світі, що мала що запропонувати і що шукала обміну, що розуміла, ізоляція – це не сила, а слабкість. І при цьому зберігала свою особливість, свою ідентичність, свою скельну велич пращурів, що не розчинялась у чужих впливах, а лише збагачувалась від контакту з ними. Орест Корчинський. Це ім'я заслуговує на особливу розмову. Археолог, що вирішив зайнятися дослідженням Стільського городища, коли воно ще не мало того значення, яке воно має сьогодні, коли воно все ще вважалось просто однією з багатьох пам'яток. Важливою, але не виняткової ваги. Корчинський підійшов до роботи методично. Він не шукав сенсацій. Він фіксував факти, вимірював, датував, систематизував. І факти говорили самі за себе. Валова система Стільська – одна з найбільших і найскладніших у Центральній Європі. Вали побудовані з розумінням фортифікаційних принципів, що свідчать про серйозну військову і інженерну думку. Це не випадкові насипи, це продумана система захисту. Але Корчинський знайшов і те, що вийшло за рамки звичайних очікувань – сліди виробництва, ковальні, гончарні майстерні, ювелірні виробництва.
все те, що характеризує не просто укріплений табір, а справжній міський центр зі складною економікою і розподілом праці. Сліди торгівлі, привізні речі з далеких країв, що говорять про активні торговельні зв'язки, і сліди ритуального простору, місця, де відбувались обряди, де ваші пращури зверталися до своїх богів і своїх сил. Загальна картина, яку намалювали розкопки Корчинського, це картина міста, великого, організованого, такого, що мало право називатись столицею. Дозвольте мені з великою шаною попросити вас, якщо ця розповідь відкриває вам нові виміри вашого коріння, поставте вподобайку. Це найпростіший спосіб підтримати наш спільний пошук забутої величі. Але Стільсько – це лише один вимір Білої Хорватії. Є ще один, що захоплює не менше – скельні храми і комплекси Прикарпаття. Матеріали Національної академії наук України, що стосуються скельних комплексів у Дуброві та Ілові, розповідають про щось незвичне навіть за мірками регіону, де дивовижне є нормою. У скелях вирізблені приміщення, зали, ніші, цілі комплекси, що слугували, і це підтверджено артефактами, місцями ритуального використання, місцями, де відбувались обряди, де люди зверталися до вищих сил і де зберігалась духовна пам'ять народу. Ці комплекси не виникли стихійно. Їх творили люди, що мали чіткий задум, що знали – тут буде священний простір, що розуміли, як цей простір має виглядати і як він має функціонувати. Камінь – особливий матеріал для сакрального простору. Він вічний. Він не гниє і не горить. Він зберігає форму, яку йому дали тисячоліттями. Коли наші пращури вирізали свої храми в скелях, вони говорили до вічності. Вони казали, це важливе, настільки важливе, що заслуговує на вічний матеріал. Не дерево, яке впаде, не земля, яка розмиється, камінь. Бо те, що тут відбувається, повинно залишитись навіть коли нас не стане. І воно залишилось. Скельні комплекси Прикарпаття, вони там. Ті самі ніші, ті самі зали, та сама сакральна геометрія давніх міст, що відображає розуміння простору, яким керувались ваші пращури. Золотосяйні портали минувшини, вони не закриті, вони відчинені для тих, хто приходить шукати. А тепер факт, який я обіцяв, той, що приголомшує. Корчинський у своїх дослідженнях Стільського регіону звернув увагу на ще одну річ, яка виходила за межі звичних уявлень про можливості тогочасних суспільств. Система водних споруд на Дністрі і його притоках. Дамби, загати, штучні ставки – все це неприродні утворення, все це результат цілеспрямованої людської діяльності, результат того, що хтось думав про управління водними ресурсами, хтось планував, хтось будував складні інженерні споруди. Для чого? Для зрошення, для рибних господарств, для захисту поселень від повеней, для забезпечення міста водою. Це ознаки розвиненого господарства, не примітивного виживання, а свідомого управління природним середовищем. Коли ми говоримо про давні народи, часто уявляємо людей, що просто реагують на природу, що йдуть туди, де є їжа і вода, і ховаються від небезпеки. Але білі хорвати не реагували на природу. Вони з нею працювали. Вони змінювали ландшафт відповідно до своїх потреб, будували дамби, щоб керувати водою, будували вали, щоб захищати своє місто, будували храми в скелях, щоб зберігати духовний центр, навіть коли все навколо руйнується. Це ознаки цивілізації.
не в розумінні якогось зовнішнього критерію, а в найглибшому сенсі народу, що свідомо будує своє існування, що думає не лише про сьогодні, а про завтра, що залишає по собі не лише кістки, а й ідеї, закладені у камінь і землю. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, чи знали ви раніше про Білу Хорватію і Стільсько? Напишіть у коментарях. Мені важливо розуміти, наскільки ця забута велич є справді забутою для наших людей. Є ще одне джерело знань про Білу Хорватію. Джерело, яке академічна наука часто недооцінює, але яке зберігає щось надзвичайно цінне – народна пам'ять, усні перекази, легенди, що передавались від покоління до покоління у селах Прикарпаття. Етнографи, що записували ці перекази у 19 і 20 столітті, фіксували щось дивовижно послідовне. По різних селах, по різних районах, по різних сім'ях різні люди розповідали про одне і те саме – про княжий град у скелях, про велике місто, що колись стояло тут, про правителів, що були мудрими і сильними, про загибель або занепад цього міста і про те, що воно не зникло, а просто сховалось, чекає, колись прокинеться. Ці перекази не вигадки, вони занадто послідовні і занадто географічно точні, щоб бути просто казками. За ними стоїть реальна пам'ять. Пам'ять про те, що тут дійсно було велике місто, велика держава, велике минуле. Люди не пам'ятали деталей. З часом деталі втрачаються і заповнюються образами і символами, але суть зберігалась. Суть, що тут, у цих скелях і долинах, були наші пращури з власною гідністю і власною силою. Генетична пам'ять Русі, вона не лише у генах, вона і у цих переказах, у цьому відчутті, що земля, де ти живеш, не порожня, що вона сповнена присутністю тих, хто був тут до тебе. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, щоб разом з нами відкривати ці забуті виміри нашої спадщини. Михайло Грушевський – людина, що систематично і науково підійшов до питання про те, ким були хорвати на наших землях і яке місце вони займали в загальній картині давньої України. В історії України-Русі він розглядав хорватські племена як один з ключових компонентів, що формували населення Прикарпаття і Карпат. Він не розглядав їх як щось екзотичне або зовнішнє, але при цьому Грушевський підкреслював самобутність. Хорвати мали свою специфіку, свою організацію, свої традиції, що відрізняли їх від інших племен і народів регіону. Войтович, що прийшов після Грушевського і міг спертись на більший масив археологічних даних, зробив наступний крок. Він показав, що хорватська держава – це не просто племінний союз, а повноцінна політична структура з елементами державності, що ми сьогодні назвали б ранньодержавними. Чіткий контроль над територією, система збору ресурсів, військова організація, що могла протистояти зовнішнім загрозам. Всі ці ознаки присутні у тому, що ми знаємо про Білу Хорватію. Це не плем'я, що блукало лісами, це держава, що будувала міста, як Стільсько, і управляла водними ресурсами, і вирізала храми в скелях, і торгувала з далекими країнами. Ця держава – ваша спадщина. Ваш генетичний зв'язок з цією землею тягнеться і через неї. Зупинімось. Відкладімо імена, і дати, і факти, і просто відчуємо. Уявіть ніч у Прикарпатті. Ви стоїте на пагорбі, під вами долина, де тихо тече річка.
Навколо темний ліс, над головою зірки яскраві і численні, бо тут немає міського освітлення, що заглушує їх. І де-не-де обриси валів, давніх земляних укріплень, що виступають з темряви як нагадування, як знак, що тут щось було. Вали Стільська. Вони тут. Не всі збереглись, але достатньо, щоб відчути масштаб. Те, що ці люди будували, не можна охопити поглядом з одного місця. Ви кладете руку на землю. Вона волога і холодна від нічної роси. Темний прикарпатський ґрунт, що годував людей тут протягом тисячоліть. І думаєте, скільки рук торкались цієї землі, скільки ніг ходило по ній, скільки очей дивились на ці самі зірки, зі страхом чи з надією, чи просто із тією щоденною присутністю, що не потребує слів. Ваші пращури були тут. Не абстрактно, фізично, на цій землі, під цим небом. Золотосяйні портали минувшини, вони не в музеях, вони тут, під ногами, в повітрі, у пам'яті самої землі, що пам'ятає їх краще, ніж будь-який підручник. А тепер найважливіше. Чому про Білу Хорватію не хотіли говорити? Не лише тому, що вона перебувала на периферії великих наукових центрів, не лише тому, що дослідження коштують грошей і часу, а тому, що її існування незручне. Незручне для тих, хто хотів мати монополію на право говорити про давню Україну Русі, хто хотів стверджувати, що давня державність починалась лише там, де їм було зручно, що нічого значного не існувало на цих землях до певного моменту і без певних людей. Але Стільсько руйнує цей наратив повністю, незаперечно. Тут до будь-яких зовнішніх впливів вже була держава, вже було велике місто, вже були інженерні споруди і скельні храми, і торговельні мережі. Тут ваші пращури вже будували свою цивілізацію. Сам, без допомоги зовні, без дозволу. І коли ця держава була підкорена, завойовникам невигідно було визнавати її велич. Набагато зручніше було стерти, замінити легендами про дрібні племена, записати в літописах мінімум, дозволити часу і мовчанню зробити своє. Але час і мовчання не знищили Стільсько. Вали стоять, артефакти лежали в землі і чекали. Народна пам'ять зберігала розповіді про княжий град у скелях. Генетична пам'ять Русі вижила. Повернімось до скельних комплексів, до Дуброви. Матеріали Національної академії наук України описують Дуброву як один з найцікавіших скельних комплексів Прикарпаття. Тут, у природних і штучно розширених скельних порожнинах, виявлено сліди тривалого ритуального використання. Характер знахідок говорить про систематичне відвідування, не одноразовий ритуал, а постійна практика. Місце, куди приходили регулярно. Місце, що було центром духовного життя певної спільноти протягом тривалого часу. Сакральна геометрія давніх міст, вона проявляється і тут. Розташування ніж і камер у скельному комплексі не випадкове. Є внутрішня логіка, що організовує простір. Хто приходив до Дуброви? Жерці? Правителі? Прості люди особливі моменти? Ми не маємо писемних джерел, що відповіли б на це питання прямо. Але контекст говорить. Скельний комплекс розташований у певній географічній відносності до Стільська. Не випадково близько, не випадково доступно для людей з міста. Можливо, Дуброва була духовним центром столиці, місцем, де влада і духовність з'єднувались, де правитель Білої Хорватії приходив за благословенням перед важливими рішеннями, де жерці зберігали знання і традиції, що дозволяли народу залишатись собою. Скельна велич пращурів
не лише у розмірах, у глибині, у тому невидимому, що зберігається в камені тисячоліттями. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, чи бували ви колись у Прикарпатті? Чи відчували ту особливу атмосферу цього краю? Напишіть у коментарях. Іловий скельний комплекс – інший об'єкт, що фігурує у матеріалах Національної академії наук України. І тут теж сліди штучної обробки. Теж ознаки того, що природні порожнини були розширені і впорядковані людськими руками. Теж артефакти, що говорять про ритуальне використання. Але є деталь, яка відрізняє Ілову від Дуброви. Тут знайдено більше свідчень повсякденного використання разом з ритуальним. Як ніби цей комплекс слугував не лише для обрядів, а й для проживання, принаймні тимчасового. Сховок у скелях – місце, куди можна відійти в час небезпеки, місце, де священний простір і простір безпеки збігаються. Для народу, що живе поруч з горами, це природне мислення, скеля – захист, скеля – вічність, скеля – те, що не можна зруйнувати легко і що залишається, коли все інше зникає. Ваші пращури вписали своє духовне і практичне життя у скелю, і скеля прийняла, зберегла, донесла до нас. Тепер ми можемо торкнутися тих стін, побачити ті ніші, відчути ту саму прохолоду каменю, що відчували вони. Це і є живий зв'язок, не через книги і не через теорії, через сам камінь, що пам'ятає руки, які торкались його 1000 років тому. Поділіться цим відео з тими, хто живе на Прикарпатті або має звідти коріння. Нехай вони дізнаються про велич своєї землі. Але що сталося з Білою Хорватією? Як вона перестала існувати як самостійна держава? Войтович описував цей процес детально і без прикрас. Тиск з різних боків. З одного – централізуюча сила Руської держави, що розширювала свій вплив на захід і північ. З іншого – загроза зі степу. З третього – зміни у торговельних шляхах, що підривали економічну основу хорватської держави. Це був не одномоментний удар, це був тривалий процес, десятиліття, можливо, сторіччя поступового тиску і відступу, і пристосування. Але ось що важливо – народ не зник. Білі хорвати не були знищені фізично, вони були поглинуті, зберігаючи при цьому своє, свій ландшафт, свої традиції, свою пам'ять про те, ким вони були. Нащадки білих хорватів живуть у Прикарпатті сьогодні. Вони – гуцули, і бойки, і лемки. Народи, що зберегли особливий характер, який виріс саме з тих гір і тих долин, де стояло стільсько. Впертість, незалежність, відчуття власної гідності, що не залежить від зовнішнього визнання. Це і є жива спадщина Білої Хорватії, не лише в каменях, в людях. Повернімось до Стільська і подивимось на нього через ще один вимір. Корчинський і дослідники, що приходили після нього, звертали увагу. Система укріплень Стільська має певну геометричну логіку. Вали і рови не просто слідують за рельєфом, хоча вони і використовують природні переваги ландшафту. Вони мають власну внутрішню організацію, певний план. Сакральна геометрія давніх міст – це поняття, яке зазвичай пов'язують з культовими спорудами, з храмами, з мегалітами. Але Стільсько говорить нам, принцип організації простору за глибшою логікою застосовувався і у плануванні міст. Навіть оборонне укріплення несе в собі певний задум, що виходить за межі суто практичного. Чому це важливо? Тому що це говорить про певний тип мислення, де практичне і сакральне не розділені, де місто – це не просто місце, де живуть люди,
де місто – це ще й вираз певного розуміння того, як має бути організований світ. Ваші пращури, будуючи Стільсько, будували не лише фортецю і не лише торговий центр. Вони будували образ свого розуміння правильного порядку речей. Вписаний у земляні вали і рови і майдани цього величезного міста, ця ідея, що архітектура є мовою, вона жива у нас досі. У тому, як ми будуємо храми, як плануємо міста, як обираємо, де поставити важливу споруду. Генетична пам'ять Русі говорить і через це. І ось обіцяна відповідь. Яку саме силу приховують ці стародавні камені для кожного з вас сьогодні? Відповідь проста, але глибока. Камені Стільська і скельних комплексів Прикарпаття зберігають не магічну силу у буквальному розумінні. Вони зберігають докази. Докази того, що ваші пращури не були слабкими і дрібними, що вони будували велике, що вони думали масштабно, що вони знали, як організувати суспільство і захистити свою землю, і зберегти свою духовну традицію. І коли ви це знаєте, коли ви торкаєтесь цього знання, щось змінюється всередині, з'являється опора, відчуття, що за вашою спиною не порожнеча, а велич, що ви не починаєте свою історію з нуля, що ви продовжуєте щось, що вже було великим. Це і є сила цих каменів, сила, що передається не через дотик до вапняку чи базальту, а через знання, через усвідомлення. Ви – нащадок народу, що будував найбільші міста своєї епохи у цьому регіоні, народу, що мав власну державу, і власну гідність, і власний погляд на те, яким має бути людське існування. Ця сила у вас. Вона чекає, поки ви про неї дізнаєтесь. А тепер практична частина. Те, що можна зробити прямо зараз. Не треба їхати до Прикарпаття, не треба знаходити скельні комплекси. Все, що потрібне, є у вас. Сядьте або ляжте зручно, закрийте очі. Зробіть 3 повільних вдихи. Уявіть гори, Карпатські гори. Навіть якщо ви їх ніколи не бачили, ви можете уявити їх контури, темні ліси, річки, що течуть у долинах, небо над вершинами. Тепер уявіть на одному з пагорбів обриси валів, давніх земляних укріплень, за ними місто, велике, живе місто, де горять вогні і лунають голоси, і де люди займаються своїми справами. Ваші пращури там. Вони не знають, що ви за ними спостерігаєте. Вони просто живуть, будують, торгують, моляться, народжують дітей, передають знання. Відчуйте, що між вами і ними нитка. Та сама нитка генетичної і культурної пам'яті, що тягнеться через сотні поколінь. Ця нитка реальна. Вона в кожній клітині вашого тіла. Ваша ДНК несе в собі відлуння цих людей. Зробіть 3 вдихи. На кожному відчувайте, як ця нитка стає яснішою і міцнішою. Є добра новина. Стільсько не забуте повністю. Є дослідники, що продовжують роботу Корчинського. Є ентузіасти, що їздять туди і документують, і розповідають. Є люди, що розуміють, тут є щось важливе, і це важливе треба зберегти і передати. Національна академія наук України включила Стільсько і пов'язані скельні комплекси у реєстр пам'яток, що потребують охорони і дослідження. Це маленький, але реальний крок. Крок до того, щоб ця забута велич стала менш забутою.
Але головний крок не за установами, він за людьми. Коли ви знаєте про Стільсько, ви стаєте частиною його збереження. Коли ви розповідаєте іншим, ви розширюєте коло тих, хто знає. Коли ви їдете туди і стоїте на тих валах, ви відновлюєте живий зв'язок між містом і його нащадками. Золотосяйні портали минувшини відкриваються не самі. Їх відкривають люди, які хочуть знати правду про своє коріння. Ви вже зробили крок цієї ночі, слухаючи цю розповідь. Наближаємось до завершення. І є думка, яку хочу залишити з вами. Ви не випадковий свідок цієї історії. Ви – її продовження. Народ Білої Хорватії будував Стільсько, найбільше місто своєї епохи у цьому регіоні. Не тому, що хтось їм наказав, а тому, що вони розуміли, людина має право жити у величі, має право будувати велике, має право мати столицю, яка відображає масштаб народного духу. Цей дух не зник, він у вас. Записаний у вашому тілі, вашій пам'яті, вашому відчутті цієї землі. Ваша місія – пам'ятати, говорити, передавати. Кожен раз, коли ви розповідаєте комусь про Стільсько і Білу Хорватію, ви відновлюєте нитку, яку намагались обірвати. Ви повертаєте вашим пращурам те, що у них намагались забрати – право на пам'ять. Скельна велич пращурів живе, поки живе пам'ять про них, а пам'ять живе, поки є люди, які хочуть пам'ятати. Сьогодні ми пройшли довгий шлях від загадки забутого міста до конкретних валів Стільська, що стоять у Прикарпатті і сьогодні, від питання, чому мовчала наука, до розуміння, що мовчання було не випадковим. Від народних переказів про княжий град у скелях до археологічної реальності держави, що будувала найбільші міста свого часу. Ми дізнались про Ореста Корчинського, що повернув Стільсько науці, про Михайла Грушевського, що вписав хорватів у картину давньої України, про Леонтія Войтовича, що показав масштаб і значення Білої Хорватії. І ми зрозуміли, ця історія не чужа, вона ваша. Генетична пам'ять Русі, що живе у вас, вона і через Білу Хорватію, через людей, що будували Стільсько і вирізали храми в Дуброві та Ілові, через людей, що будували дамби на Дністрі і торгували з далекими країнами. Засинаючи сьогодні, знайте, ваші пращури були великі. Не в розумінні зовнішньої слави, у розумінні внутрішньої гідності, у розумінні того, що людина має право будувати своє, велике і справжнє, і своє. Стільсько чекало, поки ви дізнаєтесь, і тепер ви знаєте. Поставте вподобайку, якщо ця розповідь торкнулась вашого серця. Підпишіться, якщо ще не підписані. Попереду ще багато таких подорожей у забуту велич України. Дякую, що були тут цієї ночі. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і свою землю. Слава Україні!